Керівництво передає Владиславу ключі від службового авто, яке придбали коштом Нацполіції. Шериф показує приміщення в поліцейській станції, яку облаштували силами громади. Тут є обставлений робочий кабінет, кімната відпочинку, санвузол. Так як кабінетів дуже багато, це для нас незвично, але хотілося б зробити ще зелену кімнату. А також, можливо, якісь кімнати, наприклад, для проведення слідчих дій окремо. Чоловік служить в поліції з 2016 року. До 2021 року обіймав посади дільничного оперативника, служив у відділі ювенальної превенції. В подальшому, у 2021 році, був переведений за власним бажанням до підрозділу роти патрульної служби поліції особливого призначення Миколаїв. Поїхав до першої своєї ротації в січні 22-го року і застав повномасштабну війну саме там. Потім воював у складі батальйону «Тавр» та бригади «Лють». Владислав говорить, поліцейський офіцер громади має бути в першу чергу другом для жителів громади. Населення громади на даний момент за переписом складає 4900 осіб і плюс приблизно десь 2900 осіб ВПО. Але ВПО різні люди з різних регіонів країни, але більшість – це переселенці саме з міста Очакова. Чорноморський сільський голова Андрій Дмитренко розповідає, що тяжкі злочини тут рідкість. Проте роботи для поліцейського на місці вистачить. ДТП і трапляються, ну скажімо так, ну неповнолітні їздять на транспортних засобах. Домашнє насилля сьогодні дуже багато. Ну, крадіжки зараз не так масово виражені. Ще сусідські суперечки, господарчі спори та інші випадки притаманні сільській місцевості, каже Андрій Дмитренко. Громада у мене не настільки компактна, громада у мене дуже розтягнута. Це майже 151 кілометр квадратний площі, це автомобільні дороги, і не кожне село знаходиться дуже близько. В подальшому в планах облаштувати такі поліцейські станції в кожній громаді області, розповів начальник сектору взаємодії з громадами Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Олександр Козловець. На сьогодні на території Миколаївської області функціонує вже 31 постійна поліцейська станція, на яких несуть службу поліцейські офіцери громад. В територіальних громадах сьогодні вже працюють 40 поліцейських, які обслуговують 28 територіальних громад. Триває конкурсний відбір поліцейських офіцерів громад, які після навчання та розподілення в грудні почнуть виконувати свої обов'язки, розповів Олександр Козловець. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина.